Дорогу рятувальникам у Чернівцях патрульні спільно з пожежниками провели рейд. Перевіряли реакцію водіїв на проблискові маячки та звукові сигнали. Що з цього вийшло та як на експеримент відреагували містяни, розкаже Ольга Паламарюк. Спальний район Чернівців. На дорогах не проїхати. Зрушити з місця рятувальникам допомагають лише звукові сигнали. На сигнали реагують не всі. Одні водії поступаються місцем, інші перекривають дорогу. Подивився в дзеркало, їде? Ну, їде. Або в пробці, нема куди вступитися, і все, і всі стоїмо, хоч ми, хоч і вони. Сьогодні на умовний виклик пожежники їдуть разом із патрульними. І вже за кілька сот метрів помічають першого порушника. Водій мікроавтобуса виїхав прямісінько перед спецавтомобілем. Поліцейським пояснює, сирени не чув. Мене пропустила Audi, зупинилася, моргнула мені, проїжджає. Я виїхав, і тут ви. А тут дорога настільки вузька, що спецавтомобіль просто не вміщається. Доводиться проштовхуватися поміж легковиками. Вузька дорога, дуже багато автомобілів, і просто фізично їм немає куди дітись, щоб пропустити такий великий автомобіль. За кілька хвилин черговий порушник каже, сигнал чув, однак поступитись просто не мав куди. Дорога надто завантажена. Я бачив і чув, але я вирішив, що там мало місця, щоб там проїхала машина. Просто як я зупинюся, і тут автомобілі, і там автомобілі, було б тяжко проїхати. Євгену вручають постанову, тепер йому доведеться сплатити штраф. За ненадання переваги в русі є накладення штрафу у розмірі 510 гривень. Рятувальники зізнаються, часто доїхати на виклик не встигають і через пішоходів. Якщо він бачить, що їде спецавтомобіль з маячками і сиреною, звичайно, потрібно почекати, перейти, тому що їм потрібно швидше доїхати до місця події, ніж йому перейти дорогу. Потрібно просто поважати рятувальників, працівників швидкої допомоги, які виконують свою обов'язок. За годину рейду патрульні зафіксували лише трьох порушників. Кажуть, це значно менше, ніж раніше. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці.